Вітаю, в ефірі «Тема дня». Сьогодні ми працюємо в запису, тому що сьогодні вихідний день. На Миколаївщині розпочався туристичний літній сезон 2019 року. Отже, про те, що може запропонувати Миколаївщина туристам і тим, хто бажає відпочити влітку, наскільки розкритий туристичний потенціал нашого краю, ми говоримо з нашими сьогоднішніми гостями. Тетяна Чишкалюк – регіональна представниця Національної туристичної організації України, голова громадської організації, лідер туристичного бізнесу Миколаївської області. Вітаю вас. Доброго вечора. Руслан Волчецький – заступник начальника відділу з питань молоді та туризму, управління молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю. Добрий вечір. Оскільки ми в записі, студійний телефон не працює, як я вже сказав. Отже, мабуть, запитання до обох. Ви володієте цією темою, я сподіваюся. Які об'єкти і території на Миколаївщині можна вважати туристично привабливими? Починай. Мабуть, правильніше буде, щоб я відповів на це питання. Давайте. Ну, Миколаївщина – це туристичний край, можна так констатувати цей факт. І скажу, що дійсно у нас є дуже багато різних видів туризму, представлено в Миколаївській області. Ну, звичайно, це традиційні такі види туризму, як пляжний відпочинок, це наші зони відпочинку, це наша Коблево, Рибаківка, Чорноморка, Очаків, Кінбурська коса. Також можна сказати, що цікавим напрямом розвитку туризму і те, яке набирає оберти паралельно з пляжним відпочинком, це є відпочинок в Мігії, це рафтинг наші, так скажімо, гори в степу. Ось. І, звичайно, такий перспективний, один з на сьогоднішній день розвивающийся напрямок туризму – це розвиток природного потенціалу, саме природних парків. Розвиток туризму на території заповідних зон, рекреаційних територій, природних, національних, регіональних парків. Угу. Дотасте? Оскільки остання фраза прозвучала «розвиток туризму на території природозаповідного фонду», а ми, звичайно, як миколаївці, можемо пишатися цим. Да? У нас є невеличкий шматок, але дуже такий, дуже красивий, гідний. Чорноморського біосфірного заповідника, два парки національних, заповідник Єланицький степ. Я дуже пишаюся, тому що він у нас є. Ми всією громадою змогли долучитися до дуже великої справи. І поза того року ми його додали, дуже потужно додали. І він не тільки зараз знаходиться на території Єланецького району. Ми слухаємо, що туди дорогу зараз мають робити, але коли дослухаємось точно, але Єланицький степ вже шагнув сюди, до Нової Одеси. І тобто він вже виходить Михайловським степом, він заходить вже прямо на трасу. І я думаю, з приходом нового директора, нашої землячки, ми її вітаємо, дуже радіємо, будемо анонсувати вже після. Тобто сам заповідник розширюється? Звичайно, ми його розширили, тепер ще наш директор. Я думаю, що наші бізони, які подарувала Асканія Нова. Цього року Асканія Нова святкувала 100 років, ми були гостями. І це дочка, єдиний правобережний заповідник, степовий Єланський степ. Він, я думаю, розквіте так само і буде так же потужно збирати туристів з всього світу, як і робить це Асканія Нова. Про бізонів докладніше. Вони знов там з'явилися? Вони вже давно там. Як їх привезли, вони там і не тільки добре себе почувають. Чи додали? Да. Вони там, да. Вони, ніхто інший з тих, що тварин, які були передані Асканію Нову, не витримав з ними конкуренції. А бізони, вони собі дуже себе потужно там почувають. І в нас екскурсія так і називається «Зона Бі», бізонія. Да? Тобто їх там багато. В них такий невеличкий вольєр, який 70 гектарів. Ну і, звичайно, ви знаєте, що я хочу сказати в цьому ракурсі? Дивіться, ми перерахували, не всі, але перерахували території природозаповідного фонду. Ви знаєте, для мене туризм Миколаївщині, він має свої ознаки, сезонні ознаки, да? Має ознаки, навіть вони в мене поділяються ранковий туризм, вечірній туризм. Тому що такі сходи сонця, як ми можемо подивитися з Грушівки, з тої сторони Мігії, то, напевно, що годі шукати взагалі десь у світі. Тому що коли піднімається сонце, і воно проходить над тою димкою, яка піднімається на порогах, і воно розривається. Ну, тільки відчути це, побачити, раді цього це треба їхати. Але такі, які ми маємо закати, наприклад, на Тельгулі, на нашому самому наскрізь вітряному лімані, вже Руслан Володимирович говорив, що наші пляжні території, але поруч з пляжними ми розширюємо їх, додаємо ці бренди. Особливо хочеться сказати про бренд розвитку території Коблівська, тому що
розширюючи туристичні послуги на території Тильгульського лімана, найчистішого, найкориснішого в Європі, ми розширюємо сюди Коблево, заносимо туди на наші коси, а в нас їх аж 8, ще робити і робити. Але маю відповідальне щастя таке невелике від того, що у нас відбулися там дві туристичні дестинації. І одна з них – презентаційна устрічна ферма, яка з'явилася того року і має гучну назву «Устриці Скіфі». Вона вийшла в тренд, європейський тренд гастрономічного туризму, оскільки год минулий був гастрономічного туризму. Тетяно, я впевнений, ви можете говорити годинами. У нас не так багато часу, будемо по черзі, давайте, добре. Чи є цифри, напевно, у вас мають бути? Скільки туристів щороку відвідують Миколаївщину? Ну і яка тенденція, більше їх чи менше? Звичайно, туристів з кожним роком стає все більше на території Миколаївської області. Ті дані, які ми маємо на сьогоднішній день, на жаль, у нас статистика офіційна, ще за минулий рік навіть не отримали ми дані від них. Це їхня робота, це вони так довго оцінюють і опрацьовують дані. Но ми паралельно проводимо моніторинг дослідження разом з районами, з об'єднаними територіальними громадами, з суб'єктами туристичної діяльності, вивчаємо, скільки туристів. То за даними, які ми отримали за минулий рік, які ми опрацювали, ми можемо сказати, що близько 290 тисяч – це ті, які скористалися послугою розміщення, були в Миколаївській області. А враховуючи те, що… У 18-му році? У 18-му році, саме минулому, так, минулому році. Послуги розміщення, тобто ті, які нічим не мали. Так, дякую. І можу сказати також, що десь близько мільйона, може півтора мільйона – це загальна кількість туристів, які відвідали Миколаївську область минулого року. Це також і кемпінги, їх дуже багато, особливо на Бузькому гарді, особливо там Актова, Трикрати, Мегія, Кінбурзькій косі дуже було багато кемпінгів. Тобто туристи приїжджали, а на жаль, це ще правильно не опрацьовується, не підраховується. Але ми до цього йдемо для того, щоб більш якісно опрацювати дані, інформацію, статистики, щоб вирівнювати, бо, на жаль, ті дані, які дає нам статистика, вони є неповними. І це можна констатувати. Це не тільки проблема нашої області, а в принципі всієї України. Тому ми допомагаємо таким чином вирівнювати ту інформацію, щоб вона більш-менш була правдивою. І ви знаєте, хочу ще туди додати, що не тільки кемпінги, але екскурсантом теж є турист, але який отримує туристичну послугу менше, як одну добу. Я думаю, що тільки наш один зоопарк десь 600 тисяч нам дає в рік. Ну і звичайно, що ті, хто приїжджають на один день зранку до вечора, вони не обраховуються, як ті, що отримують послугу тимчасового розміщення, але це є туристичний сегмент, то є екскурсанти, і з року в рік їх стає більше. Особливо на івентах наших, ви знаєте, і на наші повітряні змії, і на решту фестивалі. Ми буквально з понеділок будемо зустрічати дуже потужний національний захід. Слава Богу, що в нас є така інфраструктура. От ми зараз придаємо велику увагу Очаковському регіону. Не знаю, мені він дуже подобається, тому що там дійсно злиття всіх сфер, які і повітря, і лиманів, і море. І я думаю, що воно дуже корисне не тільки для тіла, але й для душі. І ми з понеділка отримуємо дуже потужний захід. Заїжджають до нас зі всієї України, нащадки вільних. І я думаю, що нам є про що говорити і на патріотичну тему. Як ви вже сьогодні зазначали, туристично цікаві місця на Миколаївщині не обмежуються морським узбережжям. Я особисто 27 травня був у Мегії і поруч на території Національного природного парку Бузький гард. І вдалося зробити такий відеосюжет. Будь ласка. Створення Національного природного парку «Бузький гард» розпочалось у 2004 році в рамках впровадження проєкту Всесвітнього екологічного фонду Міжнародного банку реконструкції та розвитку «Збереження біорозмаїття в Азово-Чорноморському коридорі». Територія, яку займає Національний парк, не має загальновживаної географічної назви. Давні історичні найменування цієї місцевості також відсутні. Однак сайт парку повідомляє, що територія Національного природного парку співпадає з кордоном 1658 року між Отоманською портою Туреччиною та вольностями війська Запорізького низового. Фактично, лівобережжя гранітно-степового побужжя співпадає з межею Бугогардової паланки війська Запорізького станом на 1734 рік. Понад 300 років територія, на якій створений парк, контролювалась запорожцями. Гардами на Південному Бузі називали споруди для вилову риби. Вони проіснували в цій місцевості до 1945 року. Відповідно, ця назва поширилась на прилеглі місцевості.
Основна особливість парків подобного типу в Україні в степовій зоні на гранітних відслоненнях майже нема. Зараз є декілька об'єктів, які в стадії створення, але національний парк саме в степовій зоні, це, мабуть, чи не єдине. Владислав Артамонов говорить, степова зона зазнала змін від життєдіяльності людини. Розорені степи, водосховища на річках, поселення уздовж водойм – все це призвело до того, що у степовій зоні України степів майже не залишилось. Цей парк він зберігає як залишки степів наскельних, так і об'єкти острівних систем і геологічні об'єкти. Тут представлені гранітні каньйони, виходи кристалічного щиту українського. І на цих об'єктах приурочена дуже велика кількість об'єктів біоти. Що ж важливіше – зберегти природну особливість парку у первісному вигляді чи забезпечити притік туристів? В якомусь місці визначено місце для відвідування, а в якомусь місці воно зберігається. У нас є і заповідні місця, де взагалі не торкається нога людини, і місця для рекреації, тому одне одному не заважає. Наш парк просто так розміщений, що його дуже важко вберегти від людей, від впливу людського, тому що він же ж вздовж Південного Бугу. Так що така от ситуація. Нам просто дуже важко уникнути цього відвідування саме людського. На даному етапі я не думаю, що потрібна дуже сильно збільшувати сюди туристичний поток. Для цього потрібно зробити туристичну інфраструктуру. На деяких ділянках у нас дійсно, там, де ми створили туристичну інфраструктуру, туди потік зріс в рази. Ну, це ділянка району Мігія, там, де ми створили рекреаційну зону Родонове озеро, там рибацька стежка, урочище Протич, кемпінги. Там дійсно зріс поток за рахунок того, що ми зробили інфраструктуру. Нині Національний природний парк «Буський гард» займає територію 6138 гектарів і знаходиться в межах Арбузинського, Братського, Вознесенського, Доманівського та Первомайського районів Миколаївської області. Вам я теж хочу поставити запитання, що важливіше, запросити до нас побільше туристів чи зберегти природу і ось такі заповідні місця? Ви знаєте, от я коли дивлюся, в нас є що дивитися, ми дійсно дякую вам за ваше відчуття наших парків. Ви знаєте, саме головне, над чим зараз працює громада, завдячуючи підтримці наших обласних депутатів, що ми створюємо проєкт організації природозаповідного фонду. Ті, що стосуються цього парку, по який ви показували, Буський гард, це, звичайно, прерогатива міністерства. Але цього року ми можемо вже звітували про проєкт організації регіонального ландшафтного парку Телігульський, минулі роки при Інгульській. Що це говорить? Говорить це про те, що насамперед для чого треба проєкт організації. Тобто виводиться зонування. Вже говорив вам співробітник парку, тобто нам наше головне завдання – зробити моніторинг, подивитися, які саме ділянки ми маємо зберегти, заповідні, заповісти тим, а ті, які ми можемо зробити стаціонарну рекреацію або регульовану рекреацію, або господарську частину. Саме головне, щоб це стало відчуттям необхідності як громади, так і ті, хто займається природозаповідним фондом, але саме головне завдання ми, як організатори туристичного бізнесу і взагалі туризму на Миколаївщині, то я думаю, в світі кожен так ставить завдання – вчити туризму. Тому що на ці території, які ми сьогодні пропонуємо, створюючи туристичну інфраструктуру, має приїхати турист підготовлений. Підготовлений, тобто він має сприймати. Культурний? Більше? Не стоїть питання культурний. Людина має бути свідома того, куди він відправляється. Ми постійно говоримо за стабільність розвитку туризму, за території, за сталість. Sustainability – то є збалансована територія – економічна, соціальна, екологічна. Якщо ми на своїх територіях, тут, вдома, у себе в Миколаєві, в Одесі, в Києві, ми будемо формувати необхідність відвідування цих територій не тільки для того, щоб подивитися, поїсти,
їсти, але й відчути, що є територія, яка може бавити, яка може надихати. Тому що recreation, він так і перекладається, як восстановлення, але не тільки тіла, але й душі. І я думаю, що з кожним роком це питання буде ставати все гостріше. І наше завдання, дякую, що ви сьогодні нас запросили, ми маємо готувати того туриста. Ми готувати маємо і для Кімбурзької коси, і для Тілігула, і для Буського гарда. Ви бачите, що кажуть ті, хто організовує природозаповідний фонд. Чи треба їм збільшувати? Не знаю. Якщо будуть люди гідні того місця, куди вони прибудуть, може їх може ставати більше. Але якщо ми сьогодні вивозимо таку масу сміття і не бачимо подальшої переробки його, то я не знаю, чи навчимо ми ті, хто приїде туди, особливо дітей, такому толерантному відношенню для природи. А ми, Миколаївська область, ми і бренд у нас так і називається «Територія приваблива для туризму та відпочинку». Я ще хочу сказати про це. Дивіться, туризм, він складається відпочинок, оздоровлення і лікування. Ми маємо всі підстави говорити, що ми можемо і лікувати. У нас є такий заклад, як курорт Очаків, ну, в якому він стані, то вже за лапками. Але ми зараз працюємо вже на протязі практично 10 років над створенням курорту Коблево. Ми маємо всі підстави сьогодні говорити про те, що, може, наступного року ми вийдемо зараз на… Зараз це його статус – зона відпочинку, так? Так, да, рекреаційна зона, да, зона відпочинку. Чому? Але оскільки там є всі підстави для того, щоб ми не тільки оздоровлювали людей, звичайно, є море, є сонце, є дивовижний наш білий пісок, це, звичайно, є оздоровлення, але ми можемо і спеціалізовано надавати медичні послуги, але, звичайно, цьому передує дуже велика потужна робота. Я думаю, що всі бачили, що цього року статус національного курорту був наданий Куяльнику. Чи сказати, що він в кращому стані? Ні. Я думаю, що його так само зараз Одеська область переймається тим, що спасають. Але наш Тильгул, про який я вже говорила, це є потужна частина Коблевської об'єднаної територіальної громади. Є розуміння, є потужний група, яка зараз переймається разом з інститутом рекреаційної біології і медицини Київ, Одеським. І ми працюємо над тим, що дійсно, ну, я думаю, що за нашого віку ще ми отримуємо статус курорта, я думаю, що місцевого значення, а там вже будемо дивитися. Тому що завдячуючи нашому потенціалу, ми можемо сьогодні оздоровлювати і лікувати людей засобами природи. Ще хотів би трошки додати, що от ви кажете дійсно правильно про виховання, да? Виховання саме як використовувати рекреаційні ресурси тих же самих природних територій. Скажімо, прикладом є, допустимо, проєкт, який минулого року війшов в топ-5 зелених шляхів України. Це проєкт, який називається «Ровером по гарду». Це молоді хлопці, велосипедисти, любителі велоспорту організували такий невеликий маршрут, його промаркували чисто для велосипедного, як велосипедну трасу, по всій території, 180 кілометрів вздовж Південного Бугу, по території Національного природного парку Буський Гард. І цей об'єкт, цей маршрут, який вони зробили, він зацікавив дуже багато саме молоді, бо завданням цього маршруту є в першу чергу те, що цих молодих людей вчать, як проходити вздовж території заповідної, як перебувати на рекреаційних ділянках, що можна робити, що не можна робити, можна залишати сміття, чи його потрібно забрати. Тобто ці хлопці молоді навчають, ну, керівником цієї організації є Роман Єворський, вони навчають саме цих молодих людей, ну, виховують молоде покоління. Бути присутнім на туристичних курортах. І буквально ще одну хвилинку. От просто от Ярослав, я дуже з повагою відносився взагалі до його ініціатив. Ви знаєте, ми ще дуже потужно зараз виходить, ми кажемо, військово-патріотичне виховання, але виховання поваги до наших історичних подій, до нашого історичного минулого. Тобто військово-патріотичне виховання – це не тільки виховання на сьогодення. Да? І коли ми говоримо про ровером по гарду, то, звичайно, треба говорити ще за відділення Буського гарду, яке відноситься до Богданівки. Да? Ми маємо дуже потужний меморіальний комплекс. Я вірю, я щиро вірю, що він там у нас буде. Ви знаєте, я не хочу цитувати фюрера Германії, да, який сказав, не робіть могили там біля траси, тому що ви розробите місто паломництва. Дивіться, скільки пройшло років, а в нас нема паломництва туди, тому що кожного разу привозиш людей нових-нових, і всі кажуть, невже це у нас?
Тобто і таких у нас місць багато. Ми, бачите, ми кожного року проводимо реконструкцію тих подій, які відбувалися з десантом Константина Ольшанського. Кожного року вона набуває яскравих фарб. Я настільки вдячна сьогодні і тим хлопцям, які за Чаківського гарнізону нам допомагають, і ветеранам війни. Тому що пройти, зайти в ту, не тільки в одяг, але й в образ тих людей, яких молодих хлопців, Ольшанському було тільки 28, він був самий старший. Тобто це наші студенти, це наша молодь. І коли вони пройдуть це, вони стають іншими. І тоді вже можна говорити і про подальший розвиток, і участь його в розвитку туризму, і відчуття у цієї території. Тому що туризм – це мир, це патріотизм, це культура, це взаємодія, це взаємовідношення. Ну і не буду говорити, що це на сьогодні третя індустрія світу. Ось саме про це я хотів спитати. Це бізнес. І скільки на Миколаївщині фірм задіяних у туристичному бізнесі? І якщо можна, я прошу відділити ті, які розвивають і популяризують саме миколаївські маршрути, від тих, котрі пропонують поїздки, тури до інших областей України і за кордон. Ну, таких туристичних підприємств. Як це можна відділити? Понимаєте, туристичний бізнес. Ну, це, понимаєте, є таке поняття, як ліцензування. Якщо в тебе є ліцензія, ти можеш займатися будь-яким туризмом. Да? Тобто і внутрішнім, і виїзним, і в'їзним. Тобто туризм – то таке мікс. Ну, так я перефразую. Мікс, наскільки сьогодні є прибутково вигідно робити бізнес саме у сфері туристичній на Миколаївщині? Ну, я думаю, вигідно, якщо цим займаються туристичні підприємства, туристичні оператори. Незважаючи на, дійсно, проблемою є дороги наші в Миколаївській області. Але все одно, тобто, нові туристичні напрями, нові туристичні маршрути розробляються, туди їдуть туристи, організовують ці поїздки туристичні підприємства. Ну, будемо сподіватися, що щороку кількість таких поїздок буде збільшуватися. Але, звичайно, постійно треба над цим працювати. Я дуже рада, що ви показали сюжет по Буському гарду, ви бачили, які там острови, і там працюють наші потужні туристичні підприємства. Але вони не сидять і не очікують пересічного туриста. Ви подивіться, я сьогодні взяла трошки, тому що ми брендуємо територію. Ми займаємося тим, що проводимо різні івенти. Оце ми зустрічали День Святого Миколая, шукали, де ж починається Миколаївська область, звичайно, в Коблево. Там починається наше літо. Рафтинг-фестивалі проходять через тиждень у нас на Мегіївських порогах. Ми говорили про Очаківські фестивалі. Дуже хочу попросити привітати і запросити, тому що ми з унікальним нашим художником Володимиром Бахтовим започаткували серію таких замків вогня. Ми не можемо говорити, що ми зараз вас ведемо якісь суперотелі, може вони і не потрібні нам, але ці замки ми вже... Він приурочує свої заходи до повнолуння. Да? І ми 19 травня це робили на Кіборгській косі. Я хочу вам подарувати зараз. Це тільки-тільки з типографії ми забрали. Подивіться, які дивовижні заходи. І дивіться, оцей човен ми зробили на Кіборзі. Якщо видно, так, оператору. Да? Тобто з вогня. Да, це вогня. Бачите, якщо придивитися, там є ми в різних футболках, ми спеціально їх вдягали. На що ми робили цей човен? Для того, щоб переплисти на Тілігул. І аж 17-го, тому що це буде ніч повнолуння, разом з домом Бахтовим, наше туристичне підприємство, регіональний ландшафтний парк Тілігульський, всі бази Коблева будуть гостями нашої устричної ферми, тому що саме там ми будемо малювати замки вогню. Я думаю, що це містерія, яку треба відчути, побачити, подивитися. Я вам одразу, Федор, подарую, дякую, тому що це прямо фотографія. Я гадаю, що це лише одна із подій багатьох і багатьох, які заслуговують на увагу. У нас залишається буквально пару хвилин. Повертаючись до того, що це все ж таки бізнес в тому числі, чи може держава, чи знаєте ви як, допомогти розвитку саме туристичної сфери? Чого не вистачає, можливо, якісь потрібні преференції? Не знаю, програми. Програма у нас є. У нас є програма, але вона без бюджету. Якщо порівнювати бюджети, наприклад, нашого степового українського Причорномор'я, я голосно на всю державу, як регіональний представник Національної туристичної організації, говорю, що Миколаїв сьогодні позиціонується як центральна причорноморська
територія. Але якщо порівняти бюджети, наприклад, 10 мільйонів одеський і 9 мільйонів херсонський і 230 тисяч наші, то я думаю, ми... Це з обласного бюджету? Так, да, це теж обласний бюджет. А чи треба підтримувати бізнес? Звичайно, то, що ви правильно сказали, ті, що відправляють, вони добре стоять на ногах, вони... це технічна робота, але формувати тут туристичний бізнес – це велика праця, велика мотивована праця. І я думаю, що ми маємо говорити, я відношу це і до себе, так як для громадської організації в туризмі, що, напевне, що ми не знайшли тих слів для наших депутатів, для керівництва, для того, щоб формувати і івенти, і формувати навчання, більше їздити, говорити. Я думаю, що ніяке техно не замінить відчуття можливості отримати насолоду від нашої природи. Я вже говорила про Яланецький степ. Зараз його час, коли буяє наша ковила, 12 видів заповідної ковили. Можна це передати віртуально? Можна. Але там не буде не повітря, там не буде насолоди, відчуття, що ти є частиною. Емоційно. Я думаю, що так можна говорити по всьому, але туди треба доїхати, туди треба привезти. І що таке туристичне підприємство? Це ті, хто поїдуть разом з нами, подивляться, надихнуться, сформують туристичний продукт і винесуть на туристичні ринки. Ми можемо займатися соціально, або шукати меценатів, що ми і робимо. Для того, що я вдячна сьогодні всім меценатам, які сьогодні допомагають. Ну, звичайно, це друзі. От ви знаєте, от, опять же, 27-го буде екологічна регата, знову запрошуємо. Хто допомагає? Помагають друзі. Я думаю, що тут я ставлю крапку, запрошую. Туризмом треба не хворіти. Треба закохуватися і в такому стані закоханості відноситись до нього. Це насолода, це щастя, це індустрія щастя. І на цьому ми стояли, стоїмо, тому що територія Миколаївщини – це територія приваблива для туризму і відпочинку. Дякую. Дякую за цю розмову, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.